Всім привіт, презентую вам лот, нова поставка товару. Куртки лижні дитячі, бренду Лупілу та Крівіт. Є різних забарвлень та різних розмірів. Матеріал 100% поліестер. Розмір від 86 до 152. Вони всі з капюшоном. Вартість лоту 6550 гривень. Всередині вони тепленькі, на флісі. Капюшон знімається. Собівартість 1 єдиниці 504 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.